Це мітинг політ на підтримку Легаліша. Отака краса має бути в кожному селі. Тому що корова в селі – це добробут. Це заробітки, це можливість годувати сільських дітей і сільські сім'ї. І це сильна економіка країни. Ключ до нашої сили – національна ідея, про яку всі шукають і чомусь не бачать. Я знаю цю національну ідею. Корова в кожному сільському дворі. Робота в кожного українця. Мирне небо над головою. Відновлення територій. Достаток у кожній українській сім'ї. І щаслива родина. Оце і є національна ідея. Коли ти бідний, коли ти торгуєш сировиною, дешевою робочою силою, країна ніколи не стане багато. Ми повинні торгувати продукцією. Моя політика – це відновлення тваринництва. Усі, хто хочуть продати землю, вони всі хочуть, щоб у цьому чудовому селі, Городище, не було корів. Тому що латифунді, транснаціональні корпорації, для них головне – це швидкий заробіток. Це технічні культури, а не тваринництво, яке затратне і довготривалий процес. І тому наша політика – це державні програми на відновлення тваринництва, агропереробка, робочі місця в селі, робота для селян, можливість продати свою продукцію, якісну, органічну, а не пальму олію чи імпортну іншу бадягу. І от тоді, гляньте, хай не Швейцарії і Нові Зеландії хвастаються цією красою, а українці і Україна. Тому що немає нічого кращого оцієї чудової корови, оцього чудового українського села і найкращих українських селян, для яких держава просто повинна дати умови. Підтримку, допомогу, увагу і повагу. І вони віддячать оцією красою, високими надоями, продуктивністю праці. І головне – це достойні пенсії для селян. Бо колишні колгоспники відпрацювали все життя і отримують копійчані пенсії. Важко пропрацювати. Тому ми добиваємось підвищення зарплат, щоб люди мали достойні пенсії. Потім у старості. Краса моя. Дайте я до них попробую один. Попробуйте. Ви зайдіть у середину, вони вас зараз оточать. Заходьте, вони вас оточать. Мені нікуди не вийти. Начальник корів. От я хочу бути президентом всіх українських корів. І щоб кожна сім'я мала корову, мала достаток, мала якісне, найкраще українське молоко. А ті, хто сміється над Ляшком і українськими коровами, вони сміються самі над собою. Тому що там, де корова, там життя. Там, де корови немає, там пустеля. От нам треба, щоб було в Україні життя. Видно, в опозиції до Ляшка. Повернулася зараз. А так всі, так. Подивіться, скажіть мені, що може бути краще цієї краси? А? Українське Полісся. Слухайте, як і дереже, так? Дівчатка, так чи ні? Ви поділяєте політику Ляшка? Ви хочете, щоб ви були у кожній дворі, у кожної сім'ї? Хочете? Хочуть. Хочуть, тільки мовчать, сказати не можу. Я думаю точно так же, як Ляшко. Тому що ми вас любимо. Тому що ви найкращі. Мої сонечка, мої любимі дівчатки. Олег Валерійович, до речі, та корова, яку ви тільки що назвали опозиціонеркою, вона застидалася і пішла назад. О, бачите, усі, хто проти Ляшка, хай їм буде соромно. Тому що коли проти Ляшка, це означає проти українців. Тому що я борюсь за людей. Тому що я знаю, що таке сільське життя. Я виріс у селі, і перший мій запис в трудовій книжці – скотник колгоспу «Прогрес» на Луганщині. І в моєму рідному селі в дитинстві було три ферми, а сьогодні не однієї. І люди виїжджають із села. Та хоч, щоб вони не виїжджали із села, там повинні бути ферми. Там повинно бути життя, там повинна бути робота. І саме таку політику я буду проводити. Щоб у селі було життя і була робота. І тоді село буде цвісти і люди не виїжджатимуть. І не треба буде шукати заробітках по Києвах чи по закордонах. Добре, що якщо в Києві, а коли світ за очі їдуть по закордонах, далеко, не бачивши ні дітей, ні рідних, ні близьких. Сонечка мої, до зустрічі.